Вчиться казати ні. Шахраї жалісливо видурують гроші на касах супермаркетів. Ошуканих уже десятки. Як працює схема, розбирались кореспонденти деталей. У соцмережах заговорили про новий вид шахрайства. Ви розраховуєтеся на касі, як раптом до вас по допомогу звертається незнайомець. Мовляв, не може зняти гроші у банкоматі. Пропонує оплатити вашу покупку його карткою, а ви йому повернете готівку. Мошенник оплачивает и уходит с вашими деньгами. Тут же появляется второй участник и говорит, что только что пришло смс-сообщение о том, что с его утерянной украденной карты списались деньги, и требует отменить покупку. В одному зі столичних супермаркетів нам розповідають, таке дійсно трапляється. Хоча за правилами ніхто не має відволікати клієнта під час розрахунку. Всі люди погоджуються. Деякі навіть жахаються. Охорона просто так і каже, будь ласка, не заважайте іншим покупцям. В кожному супермаркеті взагалі є дуже багато банкоматів. Це ж 21 століття. Експерт з безпеки пояснює, шахраї тільки і розраховують на людську доброту і наївність. Є приблизно 25-40% людей, які не вміють говорити «ні». Когда к ним обращаются за помощью, там, либо с каким-то предложением, они хотят в этом вопросе поучаствовать. Щойно з'являється другий учасник схеми. Жертва втрачає рівновагу. Здесь больше опять идет определенный психологический эффект, что тот, который появился с карточкой, окажет такое психологическое давление, возможно, угроза физической расправы, что человек посчитает лучшим ему рассчитаться и идти дальше. У такой ситуации фахівці радять звертатися до охоронців магазину або одразу викликати поліцію. Олексій Фалін, Кирило Іванов. Деталі.